15 січня загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році молодший сержант Петрушенко Андрій Сергійович. У цей день, у 2017 році, старший солдат Корнелюк Богдан Олександрович. У цей день, у 2018 році, старший солдат Пухальський Тимофій Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!